Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Помер Степан Хмара, один із батьків-засновників незалежної української держави, героїчний борець за її свободу, людина надзвичайної пасіонарності та сили духу, пише екс-президент України Віктор Ющенко. Важка хвороба забирала фізичне здоров'я, але до останнього дня так і не зламала мудру і по-юнацьки буйну непримиренну вдачу Степана Ільковича, його безмежну віру в Україну та її міцність. Степан Хмара назавжди залишиться на найславніших сторінках історія боротьби українського народу. Але, безумовно, він не є людиною минулих часів. Його життя є вічним джерелом енергії для натхнення. Його особистість – приклад для сучасних та майбутніх поколінь національних лідерів. Нових провідників нації, які виграють для неї найбільш складні битви і приведуть її до перемоги, не зраджуючи її. Він, як ніхто, відчув потребу єдності поколінь українців, здатних відстояти свою країну. Він входив до учасників студентської революції на граніті, на Майдан 2004 року та на Євромайдан 14-го, аби захистити протест кожної нової генерації української молоді. Любов до своєї країни від найбільш темних часів безнадії до найбільш драматичних часів війни. Цілісність цінностей та ціра у велику візію вільного українського народу дарували вічне буття Степанові Ільковичу в національному пантеоні. Сьогодні його місію піднімуть і понесуть на прапорах десятки тисяч захисників України, тих, хто воює на фронті, хто відстоює Україну та її майбутнє на інших фронтах, знову проти Росії, яку він чітко ідентифікував як руйнівну загрозу, чи вона має назву СРСР чи РФ. Щиро співчуваю пані Роксолані, а також всій його великій родині у цей важкий день втрати коханого чоловіка, всім однодумцям, близьким і родичам, всім, хто відчуває, що пішов в інші світи, один із найбільших борців за живе, повне і вільне життя українського народу. Крім того, Ющенко не так давно опублікував фото. Колись це фото з Києва надрукують у підручниках з історії України. Росіяни, запам'ятайте назавжди, Україна – це земля, де живуть сильні і сміливі чоловіки, віддані і сильні духом жінки, де прапор має два кольори світу – небесний та сонячний. Я вірю, що з такої кількості патріотів Україна переможе у цій страшній війні, бо ніхто і ніколи не зламає нас, а якщо і встанемо на коліна, то лише перед Богом. ПС, росіяни, знову звертаюсь до тих, хто ще притомний, якось думає, має совість. Ви отримуєте і підтримуєте злочинний режим, який діє від вас всіх і вашим іменем. Ви співучасники сьогоднішнього дня і його подій. Навчіться думати, потім говорити, потім нести відповідальність простої Божої людини, яку Господь наділив совістю та відповідальністю громадянина та привів на цей світ для добрих діл. Ми чекаємо, що ваша совість і обов'язок пробудяться і почнуть голосно говорити. Це ваш обов'язок. А бункер нам бажає покінчити і своїми маніакальними божевільними в спосіб, який йому найдоступніший і якнайшвидше. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.